Кіровоградщині бракує коштів на субсидії. Потрібно ще близько 800 мільйонів гривень. Цьогоріч в соціальному департаменті очікують збільшення охочих отримати допомогу. Загалом же область посіла 9-те місце в Україні з видачі субсидії. В нинішньому році Кіровоградщина отримала 912 мільйонів гривень державної субвенції. При цьому тільки за перші 4 місяці року витратили майже всі кошти. Департамент соцзахисту звернувся в Кабмін за додатковою підтримкою. Ми в області очікуємо зростання звернень населення за житлово-комунальними субсидіями в розмірі десь до 200 тисяч сімей. І як я вже сказав, ми також очікуємо біля 50 тисяч звернень від сімей за призначенням субсидій на тверде паливо, скраплений газ.